Компрес давай, компрес. Компрес давай. Что вы на чем кричите? Куда? Куда? Добре, добре, заберу. А ти далі перебігаєте. Мамо, ходімте до хати. Ходімте до хати, мамо. Ходімте. Іди. Ой-ой-ой. Давайте рушника. Зараз, ой, лишечку. Ой-ой-ой-ой. Пиши. Протокол номер один. Протокол номер один. Громадянин, ваше прізвище? Хіба ти, Петре, не знаєш? Громадянин, давайте не будемо прирікатись. Я при сповненні службових обов'язків, і тут перед вами не Петро, а старший міліціонер товариш Редька. Ой. Це треба понімати. Прізвище і скільки років? Та я вже ось написав. Часник Саливон Іванович, голова колгоспу «Смерть капіталізму», 50 років. Товариш секретар, треба складати протокол по формі, і писати з уст ответчика. І не забігати наперед, викресліть. Прізвище? Часник Саливон Іванович, голова колгоспу «Смерть капіталізму», 50 років. Отак і запиши. Громадянин Часник, розказуйте, чи були ви в білих арміях? Ти що, вчадів, захворів, сказився. Та хіба ти не знаєш, хто я такий? Палашко, давай сюди новий піджак учи. Палашко, давай мені піджак швидше. Давай ти піджак. Давай. Громадянин Часник, я ще раз повторюю. Я при сповненні службових обов'язків, і давайте поводити себе культурно. Це треба понімати. Пиши. В білих арміях не був, а наоборот, за що нагороджений орденом Червоного прапору. Нагороджений наоборот орденом, так є. Громадянин Часник, розказуйте, як ви побились з громадянином Галушкою, а ви записуйте в точності. Я, як голова колгоспу «Смерть капіталізму», звернувся сьогодні до Галушки. Голови колгоспу «Тиша життя» зовсім мирної пропозиції. Так. Кажу, продай нам сіна. Так. Бо, як відомо, в нас в колгоспі є 4 ферми. Коні, корови, вівці, свині. А в нього навіть кусок хвоста немає. Брешеш, у мене у кожного колгоспника по 2, а то й по 3 корови є. Мене перебивають. А ви не звертайте уваги. Він на своїй території говорить і на це має право. Бач який! Хоче закрити нам рота на нашій території. Давай. У мене в колгоспі є 4 ферми і клаптик лугу, а в нього кусок хвоста немає, а лугу вистачило б на 10 ферм. Товариш Часник, мене ж це не цікавить. Давайте ближче до діла. От я й кажу Галусі, кажу, продай сіна. А він заломив таку ціну, що я не стерпів. Ну і сказав йому, що це не колгоспна ціна, а чиста спекуляція. Бреше, обратно бреше. Він не звав мене, орденоносця, спекулянтом. Правда, назвав я його тим спекулянтом, а він мене кар'єристом. Тоді я пішов у наступлення і назвав його Куркулем. Він теж пішов у наступлення і назвав мене орденоносця бандитом. Тоді в мене, як у воєнного чоловіка, закипіла кров. Я з флангу дав Галусі по уху. Він тоді на мене в атаку. Схопив мене за шию і почав душити. Але тут у резерві був мій син Грицько. Годі, далі буде говорити Грицько. Записав? Записав. Ваше прізвище? Грицько Саливонович Часник, комбайнер. Розказуйте, як було діло. Я вийшов із хати і побачив, що дядько Галушка душить мого тата. Я просив, щоб відпустили. Хотів відірвати їх руки від татового горла, але не міг. Ну, коли тато посиніли і закрили очі, так я злякався і вдарив дядька Галушку дручком по голові. Ну, вони тоді випустили тата і лягли коло нього, от і все. А вещественне доказательство? Та ось цим ось дручком. Коли б не був у резерві мій син, так Галушка мене б задушив.
Він ще колись служив у кавалерії разом зі мною, то в нашому ескадроні його чорта ніхто не міг побороти. Чого? Був перший по силі. Але на шаблях у бою я був перший. Брешеш ти, а ти забув, як я вранив військового полковника наганав і рубанув його, що сам товариш Будьонний приїхав подивитись, як я його розполовинив аж до сідла. А хто тебе врятував, а? Коли? Коло Вапнярки. Де? Як на тебе налетіли 15 денікінців. Чия тоді шабля? За друга галушку, як блискавка падала на голови ворогів, а чия? Твоя, твоя, Сальвон. А коли тебе оточили під Суковкіно, галушка ж теж долетів тоді, як диявол. Громадяни, припиніть дискусію. Так, Вапнярку, від мені Вапнярку. Відпишіть їй протокол. Під Суковкіним. Все, бери, ходім. Пиши. Протокол номер 2. Громадянин, ваше прізвище і скільки років? Галушка, 50 років. Голова колгоспу «Тихе життя». Говоріть коротко. Та що тут довго говорити? Коли б не був у резерві його син, то від чесника б тільки дух лишився. Він назвав мене орденоносця спекулянтом, а я його кар'єристом. Бо за сіно я можу ставити ціну, яка нам вигідна. Тоді він назвав мене куркулем, а я його бандитом. Він дійсно повризав мені з флангу по уху. Я вдарив з фронту і почав душити. Тоді його резерв із тилу мене по голові, я упав, от і все. Прошу зняти розмір кулі на голові. Розмотайте голову. Пиши. Куля на голові, поперек на два пальці. І вздовж буде 3 на 4. Ой, ой, ой. Все. Ні, не все. Прошу записати мене як свідка. Я бачив, як громадянина Галушку убивав Грить Чесник. Що мене убивав? Хто? Убивав. Отой вишкварок. Доколи б він не зайшов із тилу, я б його розчавив, як... Ваше прізвище? Довгоносик Хвилімон Хвилімонович. Де проживаєте? В обласному центрі. Чим займаєтесь? Колгоспі. Що, у городі теж колгоспи організовуєте, чи як там? Ні, я колгоспник тутешній. З колгоспу «Тихе життя». Вони агент по торгівлі нашого колгоспу. Покажіть ваш пашпорт. Пашпорт мені ваш. Не нравиться. Чому? Пашпорт натуральний. Це він випадково упав у воду, і тому он та сторінка, і та підмокли. А тому-то він мені не нравиться, що він підмочений. Пашпорт треба в чистоті тримати, і це треба понімати. Підпишіть протокол. Ну? Все. Громадянин Чесник, громадянин Галушка, сподіваюсь, що ви до суда проживете культурно і не будете більше битись. Коли ж знову почнете, то я буду в сільраді до 10 годин. Викличте, і я добавочні свідчення занесу до протоколу. Так що попереджаю, що до 10 ще можу дописати. Добре, добре. Хто ви будете? А ви хто такий? Для чого це вам? Хіба не бачите, що я старший міліціонер, товариш Редька? І мушу знати, хто в мене знаходиться в районі. Прошу. Прошу, товариш Редька. Звиняюсь. Нічого, нічого. Дозвольте йти. Ідіть.
Прошу. День добрий. Добрий день. А що це у вас? Машину поламали? Та от зіпсувався мотоцикл і не доберу, що саме. А ну давайте я вам допоможу. О, а звідки ти знаєш мотоцикл? Мотоцикл? Я комбайн знаю. Відпочинь, а то піт з тебе лє. А, нічого. Ну, а як звуть тебе? Галя, а тебе? Степан. Дай ключ. Ключ дай. Шляпа ти, а не шофер. Ой-ой-ой, ну це так. Ну, коли б ти служив у нас у колгоспі і отак запоров машину, жодна дівчина не пішла б з тобою вулиці. Дивись. Ой, шляпа. Дивись. Та куди ти дивишся? Сюди дивись. Да, діло погане. Що ж тепер буде? Що тобі хазяїн скаже? Де ти служиш? В обкомі партії. В гаражі обком? Ага. І там тримають отаких шоферів. Як бачиш, тримають. Ну, тепер тебе виженуть, от побачиш. Не виженуть, аварія може бути з кожним. Аварія. Під час жнив виступав по радіо секретар нашого обкому. Так він, брат, точно сказав, що аварії машини бувають тільки у ледарів, розтяг і нехлюдів. Або в некваліфікованих людей. І я з ним згодна. Так по-твоєму виходить, що я ледар, нехлю і розтяпа? А може ти просто некваліфікований? День добрий! Здравствуйте! День добрий! Що це у вас аварія? Та от зіпсувався мотоцикл. Знайомтесь, це шофер з обкому партії, товариш Степан. А це трактористка Катерина і комбайнер Олексій. Доведеться тобі ночувати в нашому селі, товаришу Степан. Ну і що ж тут такого, і заночую. А машина наша чи закордонна? Та тут і порошинки закордонна і немає. Машину зроблено власними руками. Вірно? Вірно. І запорогу власними руками, вірно? Чого ж ти мовчиш? Не чіпляйся. Чоловік швидко їхав і застудився. Кашляти почав. Нічого, ми вилікуємо. А в такого лікаря я згоден все своє життя лікувати. Ой, краще не згоджуйся, бо не помітиш, як умреш. Або все життя будеш при смерті ходити. Товаришу, а ви в театрах у городі буваєте? Буваю. Я дуже люблю театр. А Ромео і Джульєту бачили? Бачив, декілька разів бачив. Тільки, на жаль, у нас не ставлять, а от в столиці так бачу. Так приходьте до нас сьогодні ввечері в Колбут. Ми якраз будемо Ромео і Джульєту готувати. Може, нам чим-небудь допоможете, а? А тож. У нас, правда, Катерина, режисер знаменитий. Ну-ну-ну-ну. Хоч і не знаменитий, але й непоганий. Вона у нас такий драмгурток організувала, що я ледве школу скінчив, все грав. Так не тому, що грав, а тому, що переграв. Так прийдете? Приходь. А жаль, залишайся. Я тобі перші ролі даватиму. У тебе в очах є щось таке. Аварійне! Іди звідси. Не тільки говорити з тобою, а й бачити тебе не хочу. Ну та добре, добре, але ти мусиш знати все, ну. Нічого я не хочу знати. Я знаю. Знаю одне, що була сліпою. Слухала тебе. Зустрічала тебе як свято. Ну що ж, Галю? І що ж? Галю, дурна, дурна. Та ти вислухай мене, Галю. І як ти наважився прийти сюди? Чого? Може, хочеш добити батька мого? Я зараз тобі викличу батька. Витягни дрючок і добий його. Ех, ти. А ще говорив, що любиш. Галю.
Галю! Галю! Зустрілись вперше ми, де шелест трав, де шелест трав пахучих. Зустрілись вперше ми, де шелест трав пахучих. Ми слухали розмову верб старих. Невже тебе я більше не побачу? Ой, дякую, сину, врятував батька. Задушив би мене Галушка. Ой. Вас я врятував, та загубив себе. А ти що, суда боїшся? Не бійся, суд буде на нашій стороні. От почуєш, вирок буде справедливий. Для мене суд уже відбувся, тату. І вирок свій я знаю вже давно. Що ти говориш? Зустрілись вперше ми. Хто? Де шелест трав пахучих. Ми слухали розмову верб старих. Невже тебе я більше не побачу? Кого? Невже у серці біль мою? Та що з тобою? Що ти говориш? Ану, дихни на мене. Ти, мабуть, десь той, сярбнув горілки. Мовчіть! Хай будуть прокляті всі ваші суперечки. От коли сварили за межі, рубали голови один одному, а зараз так за ціну. Та мовчи, тут не ціна. Тут не ціна, а лінія. Ой-ой-ой-ой-ой. І ти зелений ще мене вчиш. Ну лінія. Вийдіть, ідіть, тату. Я ні чути вас і ні бачити не хочу. Що? Не хочеш бачити мене, батька свого? Так чого стоїш? Можеш забирати звідси, куди хочеш. Хоч до чорта в пекло. Тату. Мовчи, не перебивай, коли я говорю. Знаю дисципліну. Коли говорить батько, ти як стоїш? А не хочеш слухати, так даю тобі строк до ранку. А там, щоб я тебе тут і не бачив. Так. Що? Ну дивіться, Ангалушка дивиться. У неприятеля починається заколот. Це для нас краще. Галю, а де шофер? Мабуть, у садку. То клич його сюди, клич. Товаришу шофер, ідіть на сюди. Часники, постривайте. Знайомтесь, це мій батько. День добрий. Добрий день. А це наш... Довгоносик Філімон Філімонович. Дочка розказувала, що моцитикл у вас щось там то є. Зіпсувався. Ну нічого, завтра поїдете в район, а там справлять. Сідайте. Галю, ви нам що-небудь попоїсти, чоловік з дороги далі. Та й нам не завадить по черчині перекинути. Так, значить, це шофер самобкому партії. Мабуть, із секретарем їздить. Їздите з секретарем? Ну, а як же, звичайно, їжджу. Їздите? От добре, що я вас побачив. Галю, візьми графін великий, бо в нас розговор буде довгий. Так, значить, це шофер самобкому партії. Скільки получаєте по службі? Ненормований день. Ага. 750 плюс калим. А що таке калим? Це коли кого підвезеш, щоб ніхто не бачив. Наліво, значить. Ні, брат, у нас цим не займаються. Перестань, я вашого брата знаю. Нема такого шофера, щоб не вів комерції. Коли не калим, то деталями торгує. А що ти присікався до чоловіка? Калим. Кожен у своєму ділі веде комерцію, як може. Кожен хоче мати цвітущу жизнь. Оце моя жінка Параска. А це Парасю, відповідальний шофер із області, наш гість. Знайомтесь. Дуже приємно. Прошу, сідайте. Сідайте, Филимоне Филимонович. Дякую. Будьте здорові. Дай Боже. А як воно в городі, не чули? З матерією буде, коли краще чи ні? А у вас що, дуже велика недостача? Та хвалити Бога, Филимон Филимонович дістає. Тільки ж дорого. І коли воно божеська ціна буде на мануфактуру? А по чим платите? Коли що в границі коштує 100, ми платимо 150, а то ще й більше. Так навіщо ж ви так дорого платите? Ідіть купіть по державній ціні. Будете 2 дні в черзі стояти і нічого не дістанете. Мого агента в черзі баби побили так, що 3 дні лежав. Їй-богу, правда. А що там дорога би було? От який дорогий крам, що привозять хвилимо? Розбирають в одну хвилину.
Що не кажіть, а грошиків у кожного є. Є. Є, ті любезні. І жість у нас, даєте, цвітущая. Вип'ємо за цвітущою жизнь. Вип'ємо. На трудодні багато грошей заробили. Та які там трудодні? У кожного 2-3 корови, телята, бички. Садибу кожен приспособив для города. На продаж, значить. Таку агрікультуру запровадили у себе на садибах, що з кожного клаптя землі беруть аж вдивительно, по кілька раз беруть. Такі агрономи всі поставали у себе на садибах, що й світ не бачив. Раніше було гірше, а 2 роки тому Хвилимон Хвилимонович відкрили у нас у городі на базарі магазин нашого колгоспу. Так діло пішло так організовано. За ваше здоров'я, Хвилимон Хвилимонович. Твоє здоров'я, Хвилимон. Дякую, дякую. Я для цвітущого колгоспного життя здоров'я своє не жалкую. Тут діло велике. Треба знати, коли продати, яку ціну встановити і коли її підняти. Золото. Золото, але чоловік все зробить, все дістане, що хочеш. Та не може бути. Хочеш, одріз добрий на костюм. А. У тебе, бачу, неважний. Дам записку моєму агенту в область, будеш мати по твердій ціні без всяких комісій. Ага. Давай, давай. Дякувати буду. На! І знай наших. Може, коли в городі підвезеш. Я підвезу. Неодмінно підвезу. Слухай, товариш відповідальний шофер. У мене до тебе просьба. Прошу. Чи не міг би ти передати від мене листа секретарю обкому? А ви що, хочете щось просити в секретаря? Ні. А ти куди, Хвилимон? Ви знаєте, папаша, я ж політики не люблю. Ми люди тихі. Це діло не нашого розуму. Золото, а не чоловік. Одна біда політики не любить, а так тихий, смирний такий. Да-да, видно. Так бачиш, товариш, відповідальний шофер, хату мого сусіди. Сідай. Там живе голова колгоспу «Смерть капіталізму», Часник. Дуже вредний чоловік. Він кар'єрист, за рекордами голиться. І правда, набрав їх багатенько і по тваринництву, і по технічних культурах. А от по зерновим у нього не виходить. У мене діло стоїть краще. От він мені зазрить і всякі пакості робить. Людей підбурює, агітацію на мене розводить, пише на мене доноси. Одним словом, себе виставляє як дуже ідейну, а насправді, так він той, помішаний на рекордах. Що він зробив? Наказав одному трактористові, щоб той дав йому світовий рекорд. Той надряпав із верху великий лан і дав світовий рекорд, у всіх газетах пропечатали. А вродила на то було, ну, нужденна пшеничка, їй-богу. Тоді він став із свого сина, комбайнера, на цей лан, і каже, дай світовий рекорд, сукин син, бо з хати вижену. Так син, як і рвонув, так у нього комбайн бігав в полону, як автомобіль. І з добрий корс до усі газети пропечатали. Так що ж у нього, скрізь так було зорано? Скрізь була погана пшениця? Ні, у нього була добра пшениця. Це тільки не на тому лану, де наказав поставити рекорда. У курсі діла. От я й хотів про це написати секретарю обкому, бо чув, що його за рекорди хтять до ордена приставити, з району така чутка пішла. Напишіть, я передам. Я поштою не хотів посилати. Писав я в район, так там поклали під сукно, так же ж і в області можу зробити, правда? Краще, як до рук передаси, до рук. А я тобі за це, шофер, 10 дав. Та що ви? Я безплатно передам. Добре. Грибрі, стісняйся! А, музику? Давай. І жість у нас, даєте, цвітущая. Ану, жінко, став нашу Галю. Ми не їх музику зараз поб'ємо. Дивіться, який вредний. Ми музику і він музику. Хвилимон! Став марш на духовому оркестрі йому в кінець. Єсть! Значит, наступление. А ну, Палашко! Став червоноармійський хор Олександрова. Він не тільки їх марш, а й гармату переб'є. Алі, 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 алі
Нахтима, побив. Побила Нахтима, побив. Ходімо в хату, давай музику в хату, давай. Давай, ходімо в хату, давай. Неприятель відступив повністю. Саливон, Саливон, одягайся, твої козаки йдуть. Так, так. Цікаво ви живете, цікаво. Ну, так, як бачите. А що це за музика? Це часника хлопці. Обучаються кавалерійському ділу. У нього добростайня в колгоспі. А рисаки такі, що й в області таких немає. Два рази на тиждень вчаться, а зараз буде приймати. Ходімте у садок. Ні, вибачте, мені дуже цікаво, я хочу подивитись. Ага, ну. Командир. Докладаю, товариш Пуп. Заняті ескадрону колгоспу «Смерть капіталізму» проходили повністю 3 години. Першу годину звучали другу главу історії партії, читав голос і пояснював Трохим Дудка. Останні 2 години проходили у рубці лози. Отлічили сьогодні. Трохим Дудка зрубав 6 лозин, Гандзик Кошева 6 лозин. Найбільше відстав Іван Перепелиця. Зрубав 1 лозину і одрубав вухо кобилі відьмі. Що це ти? Вуха рубаєш, сучий син. Та вона дуже мотала головою. Мотала головою. Здравствуйте, товариші! Будучи бійці Червоної армії! Здравствуйте! Вільця. Вільно? Вільно? Вітаю. Вітаю вас з успіхом. Але це ще не рекорд. Пам'ятайте. Наказую. Помістіть фотографії Ганзі і Трохіма на видному місці. Також помістіть рисунок, як перепилиця рубає вуха кобилі відьмі. І описати, щоб всі знали такого вояку. Виконання цього наказу покладаю на товариша Пупа. Слухаю, я вже його намалюю і опишу. Друге заняття я буду провадити сам. Время вже по рубці давати рекорди. Мало підтягуєш ти їх, товариш Пуп. Стараюсь по силі можливості. І бачив я, як на коні деякі сидять, як галушки, виправки немає. Через 2 дні відкриваємо збудований нашим колгоспом колбуд. Призначаю перед колбудом парад, а потім всенародні танці. Командувати парадом буде товариш Пуп. Слухаю. Дивіться мені, Пуп, будуть гості з сусідніх колгоспів. Прийняв у внімання і точне сповнення. Приймати парад буду не я. А хто? Не перебивати, слухайте всі. Коло нас проходять воєнні маневри. На них присутствує маршал Радянського Союзу Семен Михайлович Будьонний. Я йому написав про відкриття колбуду і про парад, як старий будьоновець. І отримав телеграму. Бреше, їдь-богу, бреше. Телеграму він отримав. Ось телеграма, слухайте. Слухайте всі. Село Хмарки, колгосп «Смерть капіталізму», голові Саливону Часнику. Чути всім? Повторюю, голові Саливону Часнику. Дорогий товариш Часник. Так і написано. Дякую за запрошення. Добру робиш справу, що виховуєш кавалеристів та викохуєш добрі коні. Як тільки дозволить час, неодмінно приїду. Ага. Гарячий привіт усім колгоспникам. Семен Будьонний. Ой, покажіть, Семен Будьонний. Так що, приймати парад буде товариш Будьонний. Паняв Пуп, як треба підтягнутись? О, та я з них душу витрясу, товариш командир.
Неправильно. Що це ти, пупе, по-старорежимському хочеш учити їх, а? Винуват не всю душу, а трошки. Щоб під вдарило, воно ж краще наука йде. О, це діло друге. Коли будемо, ми дамо виставу, а перед нею торжественна часть, на якій виступить Семен Михайлович Будьонний. Всім колгоспникам смерть капіталізму завтра у конвертах розішлють запрошення, без яких ніхто в колбуд не пройде. А вони не люди, це не люди, правда? Не люди. Колгоспу тисяче життя запрошення одержать Катерина Бунчук і Галя Галушка, як оплівлені таланти, що будуть грати. А вони? А вас ми не запрошуємо, бо ви разом з своїм головою Галушкою є несознательні. Чому ми несознательні? Ви відмовились будувати разом з нами колбуд. Ну то що? Внесіть тепер 55 тисяч карбованців, ви тоді одержите запрошення і почуєте товариша Будьонного. Громадяни, не розстроюйтесь. Слухайте сюди. В день відкриття колбуду я призначаю весілля дочки Мигалі з Филимоном Филимоновичем Довгоносим. Слухайте, на весілля я, як старий награждений будьоновець, запрошу Семена Михайловича Будьонного. І він не відмовить. У клубі виступіть і до нас прийде. На весілля я запрошую всіх колгоспників нашого колгоспу без Канаверти. Вгощаю всіх! Слухайте, і в нас буде свій колбуд. Держава нам збудує, і ми не будемо витрачати свій колгоспний капітал. Ану, перебий його оркестр. Є. Я вже був в районі, і мені в районі сказали, що по кошторису гроші нам осігують. Земля і небо вспіхівають, друг. Весілля час і біль розлуки готов ділить з тобою повсігда. Давай пожмем друг другу руки і в дальній путь на довгіє ходо. Яка хороша ніч сьогодні. Он зоря упала, як покотилося. Да, зірвалась. Вдивительна віж природа. Скажімо, зоря, як високо, а й та зрівається. Ти хочеш сказати, що так буває і з людьми? Так, люди не зорі. Ти зірвися, ніколи не знаєш. Но є такі феномени, що ніколи не зрівається. Так, да, ти хоч і не феномен, а... Ти знаєш, от все те, що ти мені розказав тут про свою роботу, так ти ж просто
От слова підходять, що не підберу. Да. Я, брат, чоловік стріляний. Моє діло непомітне, но значення має. От, скажімо, кооперація росли. Народ не понімає комерчеського діла. Навколо золото лежить, тільки бери. Хапай, хапай, хапай. А він не помічає. І від цього страждає колгоспник. Я вже в своєму колгоспі організував помощь колгоспнику. А це ж яким чином? Ми з старим Галузькою почали скуповувати всякі лишки в сусідніх колгоспах. А потім із нашого колгоспу в город вигода дуже велика і приємна. А закон? Який закон? Аби була цвітуща жизнь. Слухай, шофер. Хочеш мати цвітущу жизнь? Будіть. А це ж як? Діставай резину для машин. Не, брат, це зараз не так легко. Перестань, ти мотнись по гаражах, знайди двох-трьох спритних шоферів і діло піде. У нас такі обороти в город, що резина нас ріже без ножа. А платить буду добре. Я, брат, чоловік не скупий і грошей ніколи не жалкую. А що ж тобі жалкувати, що ти своєї кишені платитимеш чи що? Звісно, не з моєї, з общественної. Ну, є такі, що пообіцяє і обжулить, є такі. Я, між іншим, тебе в городі з одним познайомлю. Він у винному ділі служить. Ото, брат, феномен, куди? Король. А що ж він робить? Хімік. Хімік. Нічого гроші робить. І які гроші? Ой, мама! Ой, у мене ж рука засвербіла. У мене теж, брат, руки сверблять до такої хімії. Я скрізь бігав, думав пристроїтись, але всі місця зайняті. Ми так близькі, що слов не надо. Я чув, ти женишся? Да, женюсь. Яка дівчина? Перший сорт. Да, дівчина гарна, я бачив. Цілий рік терзала мою душу. Ох, як терзала, які чувствітні я листи писав. Скільки подарунків взяла її мати. Таку дівчину взяти нелегко. Між нами тут сусід Галі Гриць. Все діло мені портив. Але сьогодні зірвався. Да, зірвався. Співай. Наші артисточки співають. І Галя, мабуть, там. Шофер, ходім туди, а? Не, йди, брат, сам. А я помилуюсь з природою. Ну, добре. Так я люблю тебя, послушает волна. Це, мабуть, Филимон співає. А ще як виводить. Хай співає. Йому весело. А тобі? Мені теж. Щось не видно по тобі. Чого ти так на місяць дивишся? Такого неба, мабуть, ніде немає, Катерино. Прощайте, зорі, прощай місяцю, прощай, дівоче сонце. Прощайте, зорі, прощай місяцю. Завтра Галя виходить заміж і буде дивитись тільки на носика, свого довгоносика. Мовчи, не нагадуй! Весілля не буде. Як? Батько ж твій оголосив при народі. Завтра я... Що? Мене тут не буде. А де ж ти будеш? Катерино! Ага. Ну, плач, плач. Сльози від нещасного кохання. Як це зворушливо. Не жартуй, Катерино. Може, це моя остання ніч? Коли ти думаєш топитись, так зроби це коло млина. Он там, там глибоко не випливеш. Чекай, чекай, чекай. Ну, а коли думаєш вішатись, так вибирай добру гіляку, щоб не обломилась. Ну, годі. Ну, годі, не буду більше. Чуєш? Ну, не буду. Перестань. Плач. Плач. Як мені хочеться дати тобі ляпаса, так аж рука свербить. Як я могла з тобою дружити за таким мішком сліз? Ну, годі вже. Ну, годі. Годі. А то в мене вже від твоїх сліз спідниця мокра. Місяць не висушить, і хлопці засміють. Ну, нащо? Ну, скажи, ну, нащо? Нащо дала згоду Филимонові? Я не давала! Виходить, батько твій без твоєї згоди. Чого ж ти зразу не сказала?
Ах ти, що тебе, галушка, стара ти шкапа, харцузяка, моталига! Та ми ж за це приселюдно обскубимо усю його голову. Що він собі думає, лантух з половою? Що це йому старий режим? Та я сьогодні ж поведу всіх дівчат в наступлення! Катерина, мовчи! Та ми сьогодні стягнемо його з ліжка. Та ми повідкручуємо усі його декалі, як від старого трактора. Ну, чекай, невіра, я ж тобі... Мовчи, Катерину! Батько не винен. Як? Я сама не знаю, як це сталося. Я люблю Гриця. Але коли він тоді дрючком, я така нещасна. Така нещасна. Ну. Сказала йому, що ненавижу його. Филимон, батько і мати почали мені дорікати, і я з ополу сказала. Що робити? Катерино, що тепер робити? Я така нещасна. Так. Значить, спи, старий галушка, спокійно, наступлення відміняється. Жаль. За дурною головою той очам горе. Сльози не допоможуть. Перестань, довгоносиха. Гриця ти не любиш. Коли б любила, то так би не зробила. Подумаєш, вдарив старого галушку по голові. Ну що ж, дрючок переламався, та й усе. Та б його казан шаблі ламалися, не то що дрючок. Що ж я робити? Не знаю і думати про це не хочу. От тільки Гриці мені жаль, а тебе ні. Та хіба це любов? Це ж холодець, кисіль. Любов справжня. Це полум'я. Це вогонь в душі такий, що в ньому вигорає все. Закохані не плачуть. Згадай італійську дівчину Джульєту, яка любила так, немов би любов дівчат усього світу з'єдналася в її одному серці. Їй не пощастило, і теж із-за дурних батьків загинув її коханий, а потім і вона позбавила себе життя. А перед смертю згадай, що сказала. Коханий стиснув пляшечку рукою. Отрута, бач, викликала смерть. Скупий і краплі не лишив мені. Що діяти? Його я поцілую. Гірку отруту вип'ю з уст його. І тим врятуюсь. Але отрути не було. І вона вдарила себе кинжалом в серце. Така дівчина була, а ти мокра курка. Коли у тебе вирвали слово, яке йшло не від серця, так безчесний Филимон і твої батьки. Встань! Іди зараз і при нас скажи це йому. Плюнь йому в очі, удар його в лице за любов свою, за любов італійської дівчини. Ходім. Я допоможу тобі з радістю. Ходім! Я без бою взять Приморє, Белою армією плод. Розвивалися знамена кумачом последніх ран. Розвивалися знамена кумачом посередніх ран. Шли ликіні ескадрони при амурських партизан. Місце яке. Кращого на весь район не знайдеш. Так. Ну, сідай, сідай, стара. Ой. Чого це ти так тяжко зітхаєш? Ой. Ну, стара. Соливон, чого ж це я стара, коли я життя відчуваю, як молода? Ох, як відчуваю. Ну, і народ же ви, баби. Вам би тільки місяць посвітив, і... І що? Ну, прибери руку. Соливон, а ти ж сам говорив, що при повному комунізмі отаких, як ми, зватимуть ще зовсім молодими.
Так то ж при повному. Селивихи. І відчуваю я, Селивон. Аж соромно говорити. Та ну що там таке, кажи. Роки йдуть, а місяць і всю цю красу, ну як молодості відчуваю, ну що б це? По плану чоловік відроджується, а не сам по собі. Від господарства вся краса і розуміння всього на світі йде. О, скажімо, для голодного місяць одне роздратовання, а для нас він гарний. І деривації, і вся природа красу має. Да, чоловік міцно на землі стоїть. Ти думаєш, я не відчуваю? Еш ти, палазю! Та нам би ще так років 5 на мирному стані, і тоді. А коли війна? Війна? Ну що ж, будемо битись. Але з такою люттю, що світ не бачив. Бо людина більш за все лютує, коли їй заважають дах будувати. О, будемо битись. Ну, Галушку чорти несуть. З поразку. З поразку. На очах свого, на старенького, оженив мене малолітнього. Ой, як тут хороше. Ага. Кіндрате, давай тут посидимо. Давай. Сідай. Ой. Ой. Що це ти стогнеш? Галушечко ти мій. А, у курсі діла. Прийми руки, он там люди сидять. Часник і Палашка. Та ну. Їй-бо. От чорти їх принесли, а. Кіндрате, ти заспівай. О, давай я їм на зло заспіваю. 4700 та ще й 4, а однієї нема. Я ж думав, що то овечка, а то який сучий син посіяв гречку. О, чорти дідів несуть. Мать, тут і отаборимося, а? Ну що ж, як отут, то й отут, отут на місточку. Так, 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 тут на місточку. Добре ловляться лидочки, харасики, коробчаки. Котилася ясна зоря з неба, та й опала й додому. Диви, ніяк мій голова часник он з жінкою сидять. Та то ж мій голова, Галушка з жінкою сидять. Де? А он де? Ось тобі і маєш, тут тобі часник, а тут тобі Галушка. Оце справді історія. Ходім, ходім звідси, а то вони наговорять такого, що о-о-о. Диви. Часник вже втік. Давай тепер Галушку доконаємо. Так, так, так. Виходить, що мій голова Галушка не той. Не ого-го, а останній чорт зна що. Та коли ти, старий дурню, у рваних штанях ходиш, так от і виходить, що твій голова Галушка не ого-го, а останній чорт його знає що у всьому районі. Чорти б вас узяли! Так часник агітує проти нас. Чого ти мовчиш, кіндрати? Мовчи й ти, не розстроюй мене. Та нагримай на старий дідів, чого ти мовчиш? А їм чорт, ходім, вроді як ми не в курсі діла. То скажу їм, що не. І коли вас домовина візьме, що вам ні дна, ні покості? Отступлення по всьому хронту пішло. Ну що ж, тепер можна й рибки половити. Ага. Ага, дівчина, рибчина, молода.
посилав я старості у неділю. Думав, погуляємо на весіллі. Гей, гей, гау, ха-ха, дівчина, рівчина молода. Мали повернутися з рушниками, але повернулися, хо-хо, з гарбузами. Гей, гей, гау, ха-ха, дівчина, рівчина молода. Добрий вечір. Співай, співай, у тебе ж чудовий голос. Та ну. Отак співали, як мою стару бабу ховали. Так, ти, а як тебе будуть ховати, то й так не будуть співати. Ах, ти ж макітра кучерява. Ну, давай почнемо репетицію. Давай краще на леваді посидимо. Та що там на леваді? Скоро ж вистава Ромео і Джульєта. Давай, Меркуціо. Ну, гаразд. Набери шпагу. Давай шпагу. Ну, вставай в позу. Почали. Ой-ой-ой-ой, по руці вдарило. Та що там по руці, буде тобі ще й по нозі. Давай, швидко, вставай. Вставай, вставай, вставай. Ну, давай, давай. Падай, убила, убила, давай, текс, текс. Поранено мене, тепер мені кінець. Ой-ой-ой-ой, чума на ваші доми. Не так упав і не так сказав. Та мене ж кров на пальці, бачиш. Та що там кров на пальці, тут смерть Меркуціо. Коли ти мені не будеш по правді падати і по правді вмирати, так я тобі всі пальці подбиваю, а таки навчу. Ну, вставай. Вставай! Ну, давай. Ну. Ей! Ой, Катерино, я маю тобі щось сказати. У мене народилась одна думка. Ой, щось я мала вірю, що в цьому черепку та народилась думка. А от таки народилась. От як ти думаєш, товариш Будьонний приїде до нас на відкриття колбуду чи не приїде? А при чому тут товариш Будьонний? Ні, ти спочатку дай відповідь, приїде чи ні? З телеграми часника видно, що ні. Товариш Будьонний надіслав подяку за запрошення і вітання всім. Ну, куди б він почав їздити на всі запрошення, ого, щоб то було? Виходить, що не приїде. Безперечно. А як не приїде, я придумав якусь штуку. Давай ми, галушці, надішлемо телеграму, начебто від товариша Будьонного. А в цій телеграмі напишемо. Ах, ти ж макітра кучерява. А то я бачив Грицька, він бідолашний. Що, просто... плакав? Плакав, ти звідки знаєш? Знаю я всю цю породу. Такий же Гриць, як і його Галя, не здатні ні до чого. Белькочеш щось про кохання, та й тільки. Та це вже ти занадто. Що? Що занадто? Ну, вчити теж такий самий, як і вони. Усі ви в цілому районі нашому. Скільки є вас хлопців, а щоб хоч один... украв дівчину та й завіз її кудись далеко-далеко. Або щоб з кохання став блідим, щоб горіли очі, спалахували вогнем, щоб ішов вулицею, і кожна дівчина з пошаною дивилася на нього, щоб видно було, що? Що нема кітра шкандибає. А то що тобі говорити, коли ти сам лантух з половою макітра кучерява? Прочирікаєш комусь про кохання? Я тебе кохаю. А вона у відповідь: чирік, чирік, я теж, я теж. І оце все на ціле життя. Мабуть, помру і не побачу справжнього кохання. Катерино, Катерино! А ти ще не знаєш, що може зробити ось ця макітра кучерява. Ось послухай, як б'ється моє серце. От знай, цієї ночі з тобою трапиться таке, про що буду говорити весь наш район. Та що там район? Вся наша область, вся наша республіка. І це трапиться цієї ночі. Приготуйся, вийди з хати і чекай на мене. Я прийду і вкраду тебе. А я думала, ех ти ж, макітра кучерява. Та я ж пожартував. Катерино! Ей! Катерино! Чого ви до мене причепились? Нікуди я звідси не піду. У мене теж є дівчина, і ми умовились з нею зустрітись. Ви мені скажіть правду. Чого ви хочете, щоб я звідси пішов? Ну, добре, Петро. Ми сьогодні хочемо лякати Филимона. А Гриць наш приятель. А за приятелів в такому ділі треба постояти, Петя. А при тобі, як старшому міліціонеру нашого району, це діло, Петя, не вийде. От ми тебе і просимо, Петенька, йди звідси. Іди, товариш Уредька, та ми самі тобі протоколи напишемо і печатку прикладемо. Ну, Петенька,
Діло ваше незаконне. Та я ж незаконне чекаю. І я, як старший міліціонер, заявляю вам, не дозволю лякати Филимона офіційно. А як Петро і ваш односельчанин, раджу вам, злякайте його десь в тихому кутку без свідків. Треба ж понімати, що свідок – це є первий чоловік в судовому ділі. Так що лякати Филимона при народі я не дозволю і не просію. А за що це ви його збираєтесь лякати, хлопці? Що таке? А ну, підійди сюди. Хто ти такий, що підслуховуєш секрети і прибуваєш старшого міліціонера? Звиняюсь. Нічого, нічого. Так як же ви його збираєтесь лякати, хлопці? А як, знаєте, так легенько, так по-культурному. Ну, коли по-культурному, так можна. Так? Я не проти, тільки щоб легенько, по-культурному. От, спасибо. Так ми його по-культурному. Легенько, по-культурному. Товаришу старший міліціонер Редька. Слухаю. Товаришу Редько, я вам дам записку, а ви їдьте в район і нікому ні слова. Слухаю. Оцю записку передайте прокуророві. А цю телеграму надішліть в обком, тут і гроші. Буде сполнено. Дозвольте йти. Ідіть. Товаришу Редько. Невже почали лякати феномена? Ого, сюди біжить. Рятуйте, рятуйте. Сапер, сапер, продай штани, утроє заплачу, продай. Тікай, тікай, бо ще сорочку здиму. Рятуйте, рятуйте. Хлопці за це відповідатимуть. А я й не хвилююсь. Галь, ну як же ти так говорити можеш? Це ж твій наречений. Коли наречений утік без штанів від нареченої, то тепер, килино, я його дарую тобі. Добре, тихше, тихше, почнемо репетицію. Дівчата, сідайте отут віночком, а хлопці отут рядочком. Куди швидше? Ну, тихше. Так. Галю, ти діставай тут. А Гриць? А де ж Гриць? А я тут. Та ж я ж тут, коли треба бути тут. Ромео, увертюрочка. Починаємо. Не хочу я, щоб з ними ти зустрівся. Не хочу я, щоб з ними ти зустрівся. Для мене ніч буде плащем таємним. Твоє кохання очі їм затьмарить. І краще смерть від лютих ворогів, аніж життя, коли ти не кохаєш. Скажи, а хто тебе привів сюди? На коліна плащ. Моїм провідником було кохання. Вона тебе в пічній нітьмі знайшла. Нічні пітьмі. Які пічні нітьмі? Нічні пітьмі. Ну, нічні пітьмі. Не мореплавець я, але поплив би радо до берегів далеких по морях, щоб там тебе коштовний скарб знайти. Моє лице під машкарою ночі, і от тепер воно пашить вогнем, тому що ти мої слова підслухав. З охотою зреклася б я навіки цих слів своїх, та годі лицемірить. Так справді, годі лицемірить. Це ж не твої слова, це ж Галіни слова. Так справді, годі лицемірить. Це мої слова, ти сплутав? Ні, слова мої, діла ж твої. Ну, говори, говори, дай відповідь мені, щоб чули всі! Гриць! Та мовчи, Катерино, я цілий день сьогодні таму її в своєму серці. Коли ти прийшов на підпитку, так іди звідси. Та ти почекай, ти подивись в моє серце, і ти побачиш, який я тепер нещасний. А я її любив, все село знає, навіть кури знають, як її любив. А тепер все пропало. Кожен день вірші їй писав. А які, які вірші? Ось, останній шиток. Зустрілись вперше ми, де шелест трав пахучих. Ми слухали розмови верб старих. Невже тебе я більше не побачив? Невже у серці біль...
Та ти що з глузду з'їхав? Не зупиняй. Я знаю, піду я в невідомий край, аж на Донбас. Під землею буду жити. Грицю, почекай. Мовчи, не лицемір. Йди до Довгоносика. Я більш тебе не знаю. Грицю, я же жив. Мовчи, прощайте. Я сьогодні від'їжджаю з нашого села назавжди. Грицю. Мовчи, не лицемір. Я лицемірю. Ех ти, дурний, дурний. Так, хлопці, сюди, дівчата, туди! Дівчата, туди! Обережно, бо впаде! Та мовчи та давай! Що це ви робите, товаришу Галушку? А, як спалося? Нічого, спасибі. А я раненько встав. Підготував хмизу на тин, і як бачите, шматок уже готовий. А для чого це ви такий високий тин будуєте? Відгорожуюсь від часника, щоб мої очі його не бачили. А хіба це вам допоможе? На вулиці вам доведеться все одно з ним зустрічати? На вулиці я голову одверну. А тут, коли тину не буде, доведеться мені або в хаті сидіти, або цілий день крутити головою. Кіндрати! А ото з їхньої явлі на наше подвір'я, які гілля потягнулися. Одміряй і акурат над межею зріж. Так он же з вашої груші теж гілля на подвір'я чесника потягнулася. Неважне, спочатку одріжу свою грушу, а потім його яблуню. Над моїм подвір'ям і цурки чесникової не буде. Ну, Поразко, досить чи ще вище вигнати? Ще трохи, Кіндрат. Коли б я могла, я до неба тин вигнала б. І вглиб метрів на 20, щоб навіки відгородитись від чесника. Повірити, світ не бачив такого вредного чоловіка. Ой, Господи, пошли йому 100 болячок у печінку, в живіт. Засліпи його очі, покарай його нечистиво. Дурна ти, тепер Бога нема. Але що ж його заміщає? А це незвісно, ніяких вказань на це не було. Ну, чесник, бачив, що ви такий високий тин будуєте? Бачив. Ну і що? Дивився довго-довго, а потім... Плюнув і пішов у хату. Це він тепер зі злості, мабуть, лусне. Навряд, от коли почну різати його яблуню, от тоді напевне лусне. Перепочинь трохи, я піду корови на пува. Добре. Параско, довідися, чи не було мені телеграми від товариша Будьонного. Добре. Товаришу Галушка, машина в район скоро піде? Хутко. Хвилимон поїхав на ній в сусіднє село, щось там купив чи що. Як тільки в район зразу. Заяву мою на чесника не загубиш, а? Ні, передам. Дивись, як тільки приїдеш в область, зразу постарайся передати. Будеш ти, чесник, знати, як рекорди встановляти. Чекай, доберуся до тебе, ті любезні. Побачимо, хто кому інтеритет підірве. А він що, підриває ваш авторитет? А як же? Що він тільки на мене не говорить? Як тільки якийсь льот у районі, він вилазить ото на трибуну і починає мене молотити. Мене, каже, хверми тваринські, я плачу м'ясопоставки, а в Галушці, каже, хвоста немає, виходить, я й за нього плачу, і таке меле, чорті що. А чому і справді у вас немає ні одної ферми? Бачиш, ти чоловік городський і трохи не в курсі діла. Це діло тонке. Да, це діло тонке, дуже тонке, і нам, городським людям, звичайно, важко розібратися. Бачиш, коли я заведу хверми, значить, ця сіно, силос, одним словом, увесь фураж гати на ферму. А для власних корівок овець корму буде менше. У курсі діла. Отже, я й поділяюся на трудодні, а чесник дурний за рекордами гониться. Ну, як ніде не буде в колгоспах ферм, то де ж тоді держава візьме? А радгоспи нащо? Нащо радгоспи? Нехай собі держава там і заводить ферми, а за нас касательства немає. Ми податки сплачуємо справно. А далі кожен собі строїть світущу життя, як може. Поняв? Понять-то я поняв. Ну, а от держава вам машини дає? От зразу видать, що ти не в курсі діла. Ми за машини, що належать МТС, сплачуємо справно. А як же, ми державу ніколи не обідемо. Ми ж тепер усі сознательні і при тому в курсі діла. Так що живете непогано? Добре живемо. От тільки з матерією скрутнувато. І обратно товар на чоботи дістати важко. І коли воно в городі, то товару буде вдосталь. Нам би сукна доброго та подешевше, та побільше. От чув я, що в цьому році у великих містах, от в Москві, в Ленінграді, в Києві, так. На площах,
На вулицях перед магазинами на асфальті засіяли дуже багато добрячої вовни, шкіри, хромової і шеврової. Де? На асфальті. Поклали хімічні добрива, наказали двірникам щоранку поливати. Двірники старались, старались, і нічого не вродило. Слухай, а ти трошки не той? Ні, сам бачив на власні очі. Що вони подуріли чи що? Що вони не знають, що вовно росте на вівці, а шкіра на бику? Знають. Ну. Але ферм тваринницьких мало. А сім'я в нас хоч і невелика, а так 1,200,000 буде. І отаких от, як ви, галушок, дуже багато. І кожен біжить у город і кричить: давай, держава, сукна, давай, чобіт, давай, давай і давай. Часникових ферм не вистачає, довелося попробувати, може, на асфальті вродить. У курсі діла, брат. Товаришу Галушка, а як у вас начальство в районі, хороше? Начальство, не обіжаємось. Тихе, смирне таке. Їм, аби план, щоб був виконаний. Цифра, щоб була справна. Бо їх, коли цифра несправна, їх дуже б'ють ізверху. Так що вони тільки за цифрою слідкують. І коли що не попустять, і тоді держись, брат. Всі наші начальники тепер більше у бульгальтерії, понімають. Як приїдуть ото з району, та як почнуть тебе ганяти по відсотках, кажу, приїдеш. Але ми тепер це діло пойняли. Пойняли. У курсі діла. На 6% до нас не підкопаєшся. Цифра у нас завжди справна. А от є чутка, що наркомзем от в цьому році подав проєкт уряду. Ага. В якому просить не давати машин тим колгоспам, у яких немає тваринницьких ферм, і погано обстоїть справа з технічними культурами. Як я щось не зрозумів? Та я теж не зрозумів, це діло дуже тонке. А от приятель мій, так він у курсі діла. У курсі діла? У курсі діла, так він сказав, що державі невигідно давати машини отаким колгоспам. Правильно, давно пора. Бачите, і вони свого носа встромили. Треба тим швидше городити, а то від нього життя не буде. Городи. Ось як прийму такий закон, будеш ти кукурікати на цьому тині. Такого закону бути не може. А ти частики йди під три чорти і не розстроюй мене зранку. А приймуть такий закон. Ти що ж думаєш, довго держава за тебе буде машинами орати, сіяти, збирати, а? Землю тобі навічно закріпили, щоб тільки на своїх садибах цвітущу життя строїли, дудки? Державі я плачу сповна за машини, а землю закріпили, бо я за цю землю бився. І хазюнувати на ній буду, як я хочу. І ти мені зовсім не указ. Ти думаєш, як ти партійний частик, так можеш мені указувати? Тепер, брат, не партійний більшовик, от, більше важить, ніж партійний. От. І тому я тобі кажу, як не партійний більшовик, не сунь свого носа в мої горшки. Не розстроюй мене, не чіпляйся, я тебе знати не хочу. Слухай, ти, безпартійний Галушка. Ти можеш городити ти наш до неба, але я від тебе не відстану. Бо ти мені руки зв'язуєш. Ну дивіться, ну хіба він не божевільний, а я йому руки зв'язую. Чим я тобі руки зв'язую? Ти ведеш свою лінію. Яку? Людей портиш. Чим? Вони в тебе не вперед, а вниз дивляться. День і ніч, як ховрахи, риються на садибах. Навіть хати не білять, усе, часу немає. Жінки перекупками стали. Яке твоє діло? Яке твоє діло? Кожен собі строїть цвітущу життя, як може. Слухай, частик, твої люди їдять пампушки із салом. Ну, і мої хвалити, бо вони відстали. Ну, скажи, якої хвороби, чи то пак, якої житті ти ще хочеш? Куди ти поспішаєш, а? Куди? Уперед! Уперед, Галушка! Хіба товариш Ленін віддав своє життя тільки за те, щоб наші животи були набиті галушками? Когда цього не може бути, щоб живіт убив мечту людей великих. Раз до комунізму йдеш, кіндрати, так треба йти до нього швидко і щодня. Так ви за комунізм, товаришу Часник. А ви, товаришу Галушка, виходить проти? Що я проти комунізму? Хто чув, що я проти комунізму? Хіба я не сознательний? Але хай мене Часник не тягне до комунізму, мені в соціалізмі добре. І я тільки що в ньому пристроївся, і він мені не надоїв. Саливон, дзвонили з району, щоб ти приїхав завтра о 3:00. Буде пленум райпаркому, чуєш? Добре, чую. І чого це пленум? Недавно ж був. Щось трапилося. Та я чув, що вашого секретаря знімають. Тому, мабуть, і пленум. Так, так. Що, знімають? Ага. Секретаря. Мабуть, на вищу роботу, га? Жаль, такий був тихий, смирний, такий мухи не зобідить. А говорив, повірите, по 2, то й по 4 години підряд говорив.
такий оратель, скажу я вам, 6 разів приїжджу, доки він скінчить. Дуже добре говорив. Часто приїздив до мене в колгосп, так усім цікавився. Вилазь, кіндрати, будемо городити далі. Ой, Господи, хоч би швидше закінчити. Ой, Лишечка, та що ж це? Сину мій, Грицю, куди ж ти? Пам'ятайся. Прощайте, мамо. Я вирішив, і так буде. Соливон, ну скажи ж хоч ти йому. А що я йому скажу? Я вже говорив з ним. Не хоче слухати? Ну що ж, нехай їде, нехай спіняти не буду. Сину мій, сину, ну як же ж я буду без тебе? Ну тихше, тихше, мамо. Ну не плачте, я буду писати, буду приїздити до вас. Але зрозумійте, що я не можу тут залишитися. У невідомий край, аж на Донбас я поїду. Ну годі, годі, стара, не плач. А ти, сину, або йди, або вертайся назад, не муч матері. І мене лиши в спокій свій. Прощайте, мама. Прощайте, тато. Ну іди. Іди, тільки не забувай нас. Вертайся, я прийму з радістю. Спасибі. Прощайте. Ой, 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 Соливоне, Соливоне. Годі, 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 стара. Чуть, он своя в хаті. Моя не піде. Та не ривити, а то не Галушка дивиться, а в мене сльози набігають. Галушка, ходім до хати. О, виховав сина, а? Та коли б це не мене, я б йому дав так, що не то, що до станції до воріт не дійшов. Яблуко від яблуні далеко не падає. Який батько, такий і син. Пішов волочитись по світах, туди йому й дорога. Одним часником менше, тим для нас краще. Городи далі. А я чув, що він любив вашу Галю. Навіть одружитися з нею хотів. Мало що хотів. Моя Галя так на нього й дивитися не хоче. Вона полюбила достойного чоловіка, Филимона Филимоновича Довгоносика. Прощайте, мамо, і ви, тату, прощайте. Я виїжджаю сьогодні звідси назавжди. Ой, Господи, куди ж ти зібралася? Далеко. До самого Чорного моря, в город невідомий, Одесу. На завод сільськогосподарських машин поступлю. Ану, Алюр, три Христа до хати. Тату, я вирішила, і так буде. Гальку, йди до хати, бо я візьму тебе за коси і потягну до хати. Руки короткі. Стан! Не чіпайте мене, мовчіть і знайте. Я любила Гриця і люблю його зараз. Хоч він мене тепер ненавидить, так як я ненавижу вас разом з вашим Филимоном. Чули? Ненавижу і знати вас не хочу. Галько! Ой, Боже ж мій! Кіндрати, чого ти стоїш? Біжи! Куди? За нею біжи, дожени її. Не можу, біжи сама. Та хоч позвони в район міліції, щоб затримали її. А міліція не має права. Вона доросла дівчина, а не дитина. Як то не має права? Ми її викормили, жениха знайшли, дали чоловікові слово, людей запросили. Зоня, Кіндрати, чого ти стоїш? Іди ти разом із нею. У курсі діла? Ой. Ой. Слухай, шохвер, біжи за нею, я тобі 30 карбованців дам. Біжи, схопи її за руку і тягни. Я побігла, то в мене нога болить. Не можу, тітонько. Дочка у вас така, що ого-го-го-го, її не потягнеш. Ой, Господи, і що скаже Хвилимон? І де він ходив? Кіндрати! Кіндрати! Діло у нас до тебе. А що? Як тобі, звісно, звісно, ми все життя разом з Тарасом прожили. В один рік ми з ним народилися, до школи разом пішли, в один рік на воєнну службу ходили, оженилися ми з ним в один рік. І жінки наші, царство їм небесне, слава тобі, Господи, померли теж в один рік. Так, так. А от зараз не той, невдобство у нас виходить. В різних ми з ним колгоспах. Так зробити ласку, товариш учасник, приймити мого приятеля до свого колгоспу. Ти на нього не дивись. Він таки справді вже трошки підтоптаний, але це він тільки зверху такий. А всередині він ще ого. Ого. А ти що, з Галушкою не помирився? Прийми. Прийми до свого колгоспу.
Не можу я жити в тихому житті. А чого ж це, діду? Так наш Галушка, от як Остап каже, не той. Не ого-го, нація от, не ту нація лінію веде. О, ось учасника. Учасника всі до Москви на виставку їдуть. А тут помреш і Москви не побачиш. Ось Остап. Остап їде, їде, Палашка їде, Хведора їде, а я що? Виходить, не ого-го. Тихе життя, як лин в болоті. Ну, самі винні, що галушці спускаєте. А чому ж критику не піднімаєте на весь голос? А пробували. Ну? Пробували? Так до нього ж критика не пристає. Йому б... Дрючком по голові, о! Ну, теж мені критика дрючком по голові. Сказати, ну, тютя мені дрючком, тут я тобі дрючком. Товариш учасник, не звертайте на нього уваги. Він про цей дрючок з недоуміння сказав. Так приймите мого приятеля до себе. Та не дивишся на нього, він таки справді кажучи вже трюхлявий такий. Але це він тільки зверху такий. А всередині він ще ого-го, і працювати буде, як молодий ручусь. Та куди йому там працювати, він же зовсім старий. Що? Що ти сказав? Старий! А ну покажи йому, який ти козак. Подерж бриля. Діду, не треба. А ну держися, сучий ти... сину. Я тобі покажу, який я старий. Прошу вас, діду, не треба. Держись! Ти, брио! Держися! Ой, Остапе! Давай, чорти, я! Пусти! Давай! Здавайся! Здаюсь, діду, здаюсь! Молодець, діду, молодець! Ну що, подавай заяву! Подавай заяву, розберемо! Спасибі! А що, злякався? Злякався, а то знай наших! Ти той... Приходь до нас, ми тебе навчимо, як линків руками ловити, і той боротись. Раз, а здорово ти взяв його тоді, той у підлогу. От діди так діди, їх весь район знає, один без одного нікуди. Здорово він тебе підножив. Товариш учасник, я зараз маю їхати в район, а от завтра на пленум я б вас просив би приїхати години на дві раніше. Я хочу з вами де об чим поговорити. А ви що ж такий будете? Та я працюю в обкомі і саме на цей пленумі їду. Добре, добре, приїду раніше. А що, справді, нашого секретаря, то я? Да, в обкомі така думка, що він не справляється з роботою. Як ви про це думаєте? По-моєму, він не то, що не справляється, а просто ні богу свічка, ні чорту кочера. Да, він тут напсував нам порядно. Ні, я б цього не сказав. Ми теж голову маємо. І нас з партійної лінії ніхто не зійде. Це дуже добре, але таких, як ви, небагато. Неправильно. Неправильно. Ми є тут перше і головне населення, а не Галушка. Та й скажу вам, навіть Галушка. Коли б за ним добре наглядали, то це був би перший чоловік. А коли в нас в районі секретар ні риба, ні м'ясо, то й Галушки із лінії скочив. От дуже добре було б, коли б завтра на пленумі ви отак от і виступили. А що ж виступлю, це наше перше діло. Ей ти, давай! Машина чекає! Тягни свого трандає! Та зараз. Ну так я вас чекаю. Добре, приїду раніше. А от дітей... Дітей треба було б повернути, часник, не гаразд робиш. Та це вже моє діло. Ну так-то воно, звичайно, так, але от в цьому питанні ти на одну лінію з Галушкою стаєш. Хто, я? А от ти подумай. Я на одну лінію. З Галушкою. З Галушкою? Паланко! А ну, збирайся на вокзал, поїдемо. Ти що ж, з ним теж комерцію заводиш? Яку комерцію? Ти не крути, шини будеш діставати тільки для мене. Я своїм агентам не дозволю працювати в іншому місті. Так ти це й запам'ятай. А ти такий справжній феномен. Я зразу бачу все. Мене, брат, не проведеш. Слухай, шофер, приїзди позавтра на моє весілля. Запрошу. Ей, шофер, коли б ти знав, як мене любить Ганя, ну просто дивіться. А я знаю. І знаєш? Угу. А ну що ти знаєш?
Я тільки що чув, як вона про це своїм батькам говорила. Говорила? А ну кажи. Вона сказала, що ти не просто людина. Не просто, ти ні. Такий особливий тип жуліка і спекулянта, якого негайно треба посадити в тюрму. Що таке? А от спитаю Галушки. Папаша, куди ви дивитесь? Як ви дозволили Галі? А хіба їй дозволяли? А хто ж? Ви за неї відповідаєте. Прошу дати мені відповідь. Слухай, Хвильмон, іди ти помаленьку під три чорти. І не розстроюй мене, я й так розстроєний. Мамаша! Поразко! А що? Нема кому хмизу подати. Саливан! Саливан, не розстроюй мене! Саливан, що ти пристаєш до мене? Що тобі треба? Ось я тобі допоможу! Що? Будеш? Ану, попробуй! Попробуй! Попробуй до вісті! Помиляв? Ну, держись, щасник! У курсі діла. Так що, ще раз перечитати, чи ясно, що тепер податок на м'ясо, вовну, одним словом, на все, будуть брати не від кількості колгоспної худоби, а від кількості гектарів колгоспної землі. Прошу, громадяни, члени правління, висловлюйтесь. Та що тут висловлюватись? Давайте рішати швидше, бо секретар райпаркому ось-ось приїде, ага. А лінії у нас нема. І як вони з Кремля усе бачать, а? Розводь скільки хочеш колгоспної худоби, податок лишається той же. Отже, в курсі діла, а? Так наче були у нас у колгоспі, правда? А де ж ми дістанемо корівок на ферму, а вівці, свині? А коні? А птиця? Та не мучи Галушку голова, ти чи ні? Де дістати? Купити треба по державній ціні. Та хто ж тобі продасть по державній ціні? Ніхто не продасть. Слухайте, громадяни, члени правління, кажу я вам, не розстроюйте ви мене. Чим же ми тебе розстроюємо? Як чим? Що робити, де дістати, ніхто не продасть? Продасте, голубчики, продасте. По уставу полагається одну корову мати вас по скільки, а? Та і в тебе ж три. І я продам. І я продам, бо бачу я таке за цим законом. Що вам і не снилось? А що ж ти бачиш, Галушко? Що я бачу? А бачу я таке, що воно під вивіскою тихе життя уже не проживеш. Тоді треба міняти вивіску. А що ж написати? От вопрос. Учасника добра вивіска. Смерть капіталізму. О! А ми напишемо смерть імперіалізму, і наша буде зверху. Ні. Вивіску треба таку. Ні, брешу. О, за повний комунізм. Слухайте сюди. В розвідці цього закону часника треба неодмінно перегнати. Раз наша лінія не то є. Не туди виходить, куди треба, треба ж уперед, уперед треба. Уперед воно можна, тільки не дуже. А чого? Не поспішай, Галушко, а може буде якесь... роз'яснення до закону. Не поспішай. А може змінення є? Так. Здравствуйте, дядько Галушка. Я оце тільки що з району приїхав і одержав для вас телеграму. Просили негайно вручити. Дорогий товариш Галушка, дякую за запрошення. На весілля приїду неодмінно. Дуже радий, що видаєш дочку за сина мого друга часника. Привіт, Будьонний. Виходить, він у курсі діла. Здравствуйте. Доброго здоров'я. День добрий. Здравствуйте. Залишайтесь тут, я зараз. Добре. О, який молодий секретар. Такого у нас ще не було. А хто то такий з часником пішов? А то пішов відповідальний шофер із області. І, видно, дуже вчений секретар. А, оратель, це добре, що оратель. А чого це він не підходить? А він чоловік інтелігентний, це ж, видать, по шевеленню корпуса, видать. Не лізе нахрапом, чекає, доки його запросять. Ви от що, посидьте тут, а я підійду до нього. Вроді, як я не в курсі діла.
День добрий. Добрий день. От пече сонце сьогодні. Пече, пече. Мабуть, на дощ. Мабуть. Так дощ потрібен, так потрібен, що й не сказати. Коли б швидше. Мовчить. Придивляється. Хитрий. Не хитрий, а інтелігентний. Як їхалося, га? Добре. Курява велика, правда? Дуже велика курява. Ходімте в холодок, я вас познайомлю з членами правління нашого колгоспу. Я голова колгоспу «Тихе життя» Кіндрат Галушка. Ой. Ходімте, ходімте. Знайомтесь, товариші, це наш новий керівник. Приятно, приятно. Ви помиляєтесь, товариші. Такі ви знаєте, молоді. І мать вас недавничко на цю роботу висунули. На цій машині я дійсно недавно. Кажу вам, наш район великий і важкуватий. Дійсно машина. Такою машиною керувати нелегко. Нелегко. Так, дороги тут дуже погані. І місток біля вашого села на ладан дише. Ну як ви тут їздите? Вірите, якби голова колгоспу смерть капіталізму не був такий вредний, уже б давно місток збудували. Щоб не будували, а він їздив нікого. О, довгоносик. О. Добре, що зустрілися. Товариш Галушка, не підходьте до Довгоносика, бо він за наказом із району арештований. Ага, у курсі діла. Товариш Галушка, запрягайте швидше коней і їдьте в район. Доведіть їм, що я чесна людина, чесний колгоспник на весь район. Товариш секретар райпаркому. Ви помиляєтесь, секретар пішов туди. Як хто ж пішов чесних з відповідальним шофером, а ти хто такий? Я шофер райпаркому. І привіз нового секретаря товариша Часника. Що? Да, товариш Галушка, це треба понімати, що ваш сусіда Часник тепер є первейший чоловік на увесь район. Обрали одноголосно. А який дурень його висунув? Його не затвердять. Вони прочитають мою заяву там у горі, в області, у Києві, в Москві не затвердять. От. Ну і хто ж його висунув? Висунув секретар обкому. І таку реч сказав, що всі встали і плескали Часнику хвилин 5. Як секретар кому був в районі? Був. Папаша, вживайте швидше заходів. Який я тобі папаша? Що ти таке для мене, що ти мене тероризуєш? Що ти мій інтеритет підриваєш? Папаша, не викручуйтесь. Коли мені буде погано, то й вам буде погано. Що? Ох ти! Веди його. Веди його до прокурора і скажи прокурору, що Галушка сказав, що він є спекулянт. Що він, ну чого ж ти стоїш? Ти ж бачиш, що я у повному розстройстві. Він, ага, ага, в розстройстві, а мені, хто винен, той завжди в розстройстві. Товариш Редька, будьте моїм свідком. Давай, давай. Даю, даю. Що ж, зорі і ті зриваються, і в дальній путь. На довгі його да. Що ж ти, товариш, відповідальний шофер, заяву мою на Часника не передав секретарю обкому? Передав. Брешеш. Якби був передав, Часника не збрали б. А це ваша заява адресована секретарю обкому? Моя. Ну, як бачите, вона у мене. А Часника на пленумі, як секретар обкому, рекомендував я. Читав вашу заяву на нього. Як бачите, люди мене підтримали. А, звиняюсь. Я ж не знав. Звісно, підтримали. Я б сам підтримував, раз ви рекомендували. А чого це спитайте людей? Спитайте. А як? А як же підтримали? Підтримали усі з ентузіазмом. Товаришу Галушка, візьміть вашу заяву назад і ніколи не перекладайте з хворої голови на здорову. Як? Це ж у вас такі рекорди, а у Часника рекорди чесні. Як бачите, народ на пленумі у курсі діла. Народ завжди у курсі діла. Може, у кого-небудь є ще заяви на Часника, так давайте. Заяви на Часника? А ви думаєте, що я вже такий дурний? Коли хочете знати, Часник є мій перший приятель. От. Товаришу Часникові, нашому партійному керівникові, ура! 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 Вітаю тебе, Сальвон! Вітаю тебе, така радість для нас. Нарешті ми дочекалися керівника, що знає сільське господарство, як свої 5 пальців, і що на сьогоднішній день цілком і повністю його у курсі діла. Ага, приятно.
Дякую. Вітаю. Дякую. Вітаю тебе, Селіон. Дякую. Дякую, товариші. Дякую вам за довір'я. Вітаю, Селіон. Приємно. І прошу вас завтра скликати загальні збори колгоспу. А це для чого, товариш Шостик? Треба тобі, товариш Галушка, зробити звіт про роботу. Ага, ну, да, можна, можна. Ну і перевибори. Кого? Гадаю, що доведеться тобі, товариш Галушка, здавати діла. А то ж я. А чо, це ми своїм головою задоволені. Всі люди задоволені. А ти за всіх не розписуйся, я теж виступлю. Що ж, виступайте, товариш Часник, але люди можуть вас і не послухати. Так що не кажіть гоп, поки не в курсі діла. Правильно. Так що, виходить, підтримують товариша Галушку? Звиняйте, але виходить, що так. Та ніколи цьому не бувають. Ми за цвітущу жизнь для всіх. А ти її робиш тільки от членом правління. Та ще тим, що коло тебе крутяться, та хіба люди будуть мовчати. Вони тільки чекають, щоб хтось почав. От і почну, а як же? Це наше перше діло. Ну, коли так, то я сьогодні ж даю діла. Призначайте, товариш Шостий, кого хочете. Ні, так не вийде. Ти перед людьми стань. І призначати ми не збираємось. Люди самі знайдуть, кого вибрати. Але я допоможу, від цього не відмовляюся, як же, це наше перше діло. Товариш секретар обкому, що це за лінія? Часникова. А партійна як? От така. Часникова? Часникова. Виходить, треба здавати діла. Треба. У курсі діла. Дядько Салимон! Дядько Салимон! Що? Приїхав. Хто? Товариш Будьонний приїхав. Ой, де ж він? Поглядає стані, пуп там. Держав слово, приїхав. Ходімо, товариш Петренко. От засипались. От засипались. А таки засипались. І здорово засипались. Тепер все село кричатиме. Ой, засипались. Ось. От бачите, Катерина вже кричить. Ось засипались. Ох і дурень же я. Ох і дурень. Ну, яку ж тепер нам лінію тримати, га? Кажи, голова! Хто голова? Де голова? Тут була голова, тепер гарбуз, що не в курсі діла. Ну, свят, що ти говориш, кіндра? Розстроюй. Ходімте в управління і будемо складати доповідь. І щоб завтра на зборах ніхто з вас проти Чистика й не піснув. Вітати його треба, щоб він говорив, вітати його. Та чого це його вітати? Тому що і так будуть нас молотити свої ж. А коли хто ще з правління виступить проти Чистика, то й зовсім заклюють. І правильно зроблять, правильно. Чого ж правильно? А, бо Часник тепер не Часник, мій сусіда. А Часник є партійна лінія. А я за неї клинком бився в гражданську. І проти неї ніколи не піду. У курсі діла. Ході. Що трапилось, га? Приїхав. Хто приїхав? Семен Михайлович приїхав. Який Семен Михайлович? Ах, ти ж макітра кучерява, товариш Будьонний приїхав. Я? Товариш Будьонний приїхав? Що ж я робити, а? От засипались. Ну нічого, ти не внивай. Я зараз побіжу до Грицька та Галі, підготую їх, а ти біжи до товариша Будьонного і там крутись коло нього. Давай швидше. А що, коли Галушка? Та покаже товаришу Будьонному нашу телеграму. Ой, лишенько. Ой, я боюсь. Не бійся, кажу, не бійся, біжи і крутись, а я до Грицька та Галі. От засипались. Дивіться, дівчаточка, як приїде товариш Будьонний, станьте коло нього так кружка. І от ти, Ольга, перша будеш його вітати. А чого ж це, Ольга? Та мовчи, не твого розуму діло. Тітка, Палашка, то нехай вже краще вітає Ганзя. Та ж сидь, кажу. Ганзя чорна, як смола. Чорна, ну що з того, що я чорна? А ти спитай у Часника, він тобі достаменно скаже, що усім кавалерістам з чорними вусами до мислі біляві. Так що й вітати, товариша Будьонного, буду я. Зараз буде проходити товариш Будьонний, так я його вітатиму. А ви там і здалеку кланяєтесь. Та чого ж це ти будеш його вітати, Параско? А яке ж то твоє діло, Палашко? А боюся, що тобі доведеться червоніти, коли товариш Будьонний запитає, скільки в тебе трудоднів. Та в 80! Тітко, Палашко, у вас же 300 позичних, їм хоч 100. Ні! Чого ви зуби скалите? А може нам більше?
ще й не потрібно. Ой, Параско, і жаль же мені тебе. А коли же ти була мені кумою? А ти мене не жалійте, геть в бісу. Нам і без рекордів добре. Ми в тихому житті краще вас проживемо. Подумаєш. Ідуть, дівчат. Вітаю вас від колгоспу «Смерть капіталізму». І докладаю, що увесь наш колгосп запрошено до Москви на виставку за нашу роботу. Прийміть ці квіти, товариш Будьонний, від усіх жінок, що з любов'ю вам передають і просять оглянути наші ферми. Дякую. Вітаю вас. Вітаю. Дякую. Товаришу Будьонний, вітаю вас від колгоспу «Тихе життя». Звиняюсь, вона не в курсі діла. Вітаю вас, дорогий Семен Михайлович, від колгоспу «Смерть капіталізму», від колгоспу «Тихе життя». Звиняюся, він не в курсі діла за повний комунізм. І від колгоспу «За повний комунізм». Як бачите, наші колгоспи мають определені успіхи. Але життя тепер таке, що не дрімає. Бо сьогодні успіх, а завтра дивись себе в жену другий. Так що в нас тільки одна думка. Не дрімай, вперед, вперед. Уперед, тільки вперед. А діла у нас, як бачите, дуже багато. Перше і найголовніше – виправити лінію тих колгоспів, які не розуміють, що наша сила у зміцненні колгоспного багатства. Коли колгосп багатий, тоді усі люди багато і культурно житимуть. Другого шляху немає. У курсі діла. Добре, дуже добре. А як твої діла, товаришу Галушка? А в мене, вибачайте, Семене Михайловичу, з весіллям не вийшло. Діти щойно повернулися і мені встигли. Сина жениш? Чи дочку заміж видаєш? Як дочку видаю, загоріться сина часника. Все сповняю, як ви не казали, Семен Михайлович. А ви ж у курсі діла. Я щось не розумію тебе, Галушка. Вибач, Семен Михайлович. Справа в тому, що товариш Галушка, так він... Чого ти, чого? Галушка. От, так товариш Галушка і товариш Часник, так вони все той. Хто тебе питає? Ой, засипалась. Ой, засипалась. Тось мене, гриць, Галя, ідіть швидше. Дякую, Галю, Семену Михайловичу. Це вони все зробили і мене не потили. Дякую. Просимо вас, дорогий Семене Михайловичу, до нас на весілля. Дякую, дякую. Дякуємо вам за ваші турботи. І коли б не ми, так... Не ви, а так і ми, і ви. І ми, і ви, і ми не ви, розумію, розумію. А це ж у них весілля, Семен Михайлович. Бачу, бачу, що не похорон. А ти ще я будеш? Галущина. А я часник. Галушечка з часничком. Просимо вас, Семене Михайловичу, до нас на весілля. Побачите, як ми живемо. А живемо ми ці любезні, бо всі ми тепер сознательні і при тому курсі діла. Дорогий Будьонний, дозвольте почати парад? Починайте.